Называлась тень. И хтось там стоит и рукою маша. Такий собі. Зараз подивимося, на чем це він стоит. Дивимось, дивимось, дивимось. Ейфелева вежа, здається. Місцева. Вон ровер там внизу лежить. Такі вони слов'янські. Ейфелеві вежі. От ще одна. І ось тут ще одна така сама. Бачите? Не знаю, що це тут раніше було. Щось качали, видобували щось. Навіть там агрегати якісь залишилися. Зараз покажу. Ось бачите, величезні такі колеса. Тут троси, мабуть, були якісь. Зверху ось якийсь залишився ще трос висить. Звичайно, тут ходити не можна, бо це небезпечно. Тому, будь ласка, не повторюйте за мною. Ну, ось такі сходини. Так, он, бачите. І там вони. Ейфелева, справжня ейфелева вежа. Друзі, подивіться, які красиві краєвиди навколо Слов'янська. Це я зараз знімаю в бік мікрорайону Хімік. Ось там вдалечі телевежа. Ось там мікрорайон Артема десь. Зараз сонце зустрічне, там може не дуже гарно видно. Але десь там. Зараз спробую наблизити телевежу десь. Там вона має бути, побачити. Проти сонця. Погано видно. Ага, ось вона. Вон Миколаївка димить. Це ближче, вон величезне. Вон починається десь там, водосховище. Іде, яке використовується для Миколаївської ТЕС. Воно величезне. Це ось поменше тут. Ну це вже луги, які заливає водою. Ось, бачите, як красиво. А ліворуч он. Там далеко це крайні відвали райгородські. Зараз наближу їх. Вон, бачите, далеко там.
зараз наближуть його. Слава Грес. Бачите, димить. Птахи вон в озері. Харчуються, щось там шукають. Срібний зорепад і вином порічковим.